Телеканал КРТ спільно з компанією Flower Show завершив конкурс на кращу флористичну роботу. Серед багатьох чутових композицій глядачі особливо відзначили роботи Тетяни Єременко з міста Миколаїв. Тетяна отримує сертифікат на відвідання фестивалю Flower Party 2015. Я увидела на Фейсбуке от Flower Show то, что они предлагают вместе с вами участвовать в этом конкурсе, и я сразу сфотографировала и выслала по почте фотографию. Получился момент, что я в этот момент сделала эту работу, она мне понравилась, и я решила просто показать ее также всем остальным. Телеканал КРТ вітає Тетяну з перемогою, бажає натхнення та підкорення нових вершин.